10:25 за Києвом. Ми продовжуємо наш живий етер. Програма «Опорі». У студії працюю я, Марина Рева, і коротко про головні новини. Блокували наркотрафік із Близького Сходу до Північної Америки. В аеропорту Бориспіль вилучили партію наркотиків, що прямувала з Ірану до Канади. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Всього виявили по 10 кілограмів гашишу та амфетаміну, а також близько 20 кілограмів героїну. Вартість партії на чорному ринку – близько мільйона доларів. Тривають слідчі дії. У 2020 році Україна запропонує Європейській спілці переглянути угоду про асоціацію. Про це на брифінгові повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона зазначила, наступного року збігає п'ятирічний термін, відколи угода вступила в дію. Україна має право переглянути її умови, заступниця голови уряду уточнила. За ці роки структура української економіки зміцнилася. Окрім того, в окремих галузях Євроспілка змінила правове регулювання. 78 місць концентрації автотрощ налічують на дорогах державного значення України. Найбільше на трасі Київ-Чоп, там їх 19. Такі дані оприлюднила прес-служба Державного агентства автомобільних доріг. Найнебезпечніші ділянки траси розташовані на Львівщині та Рівненщині. Друга за небезпечністю – автотраса Київ-Одеса. Тут налічують 5 місць концентрації автотрощ. В Україні триває монетизація субсидій. Другий етап стартував 1 травня. Зекономлені гроші тепер отримують українці, які вперше звернулися по пільгу в неопалювальний сезон. Перші гроші вони матимуть у червні. Наша Олександра Шмарова поспілкувалася з тими, до кого грошова допомога прийшла під час першого етапу та дізналася в експертів, чи буде монетизація успішною. Подробиці давайте дивитися у сюжеті. Юрій Степанович із дружиною отримують субсидію від початку року. Кажуть, без пільг жити коштом пенсії було би тяжко. Для нас, пенсіонерів, це просто палочка-виручалочка. Тільки за одне тепло свише 2000 гривень. А що таке пенсія 4 тисячі? Це половину моєї пенсії я зразу тільки за одне тепло. Гроші на руки Юрій Степанович отримував уже двічі. За комір не сплатив учасно. Каже, щадить зазвичай на воді та струмі. Тож тепер зекономлені живі гроші відкладатиме на власні потреби. Перевели на монетизацію цю, то ми немножко, так сказати, можемо дивитися, що ми воду там поменше розходили. Можливо, у нас там якісь запаси денег залишаються в налічці. Процес монетизації пільг уряд розділив на два етапи. Перший розпочався в березні. Гроші дістали ті, хто цьогоріч уперше звернувся по субсидію, та ті, хто користується індивідуальним опаленням. Проте стартувала новація не без складнощів. Експерти соціальної політики не впевнені в успіху монетизації субсидій. Адже говорять, що борг українців за комірне з лютого збільшився – 40 мільярдів гривень аж до 70. До чого це призвело? До того, що кожен четвертий, хто отримав таку монетизовану субсидію, 25% отримувачів субсидії, не заплатили за комунальні послуги і мають заборгованість за квітень і за травень. Другий етап монетизації розпочався 1 травня. На другий етап право на монетизацію отримують родини, які будуть вперше звертатись за субсидії в неопалювальний сезон. Ну, тобто, фактично, це найбідніші родини, тому що основний тягар і основний фінансова, так скажемо, сума найбільша в платіжках за комунальних – це опалення. Крім того, субсидію в другому етапі отримують ті, хто гріється централізованим опаленням. Наразі живі гроші виплачують більше, ніж іще 4 мільйонам українських сімей. Серед них понад 70% – пенсіонери. На готівкові субсидії для них у бюджеті цього року заклали 55 мільярдів гривень. Боржники, які після впровадження монетизації припинили сплачувати комірне, ризикують більше не отримати живих грошей, наголошують у департаменті соціальної політики. Усім, хто не залишає сплати за комуналку на потім, на новий опалювальний сезон субсидія переоформиться автоматично. Ну і
підсумки урядової реформи монетизації субсидій будемо підбивати із нашим гостем. Це Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас, пане Олеже, в нашій студії. Я вас також. Ну, почався вже другий етап, але давайте трохи поговоримо про перший. Ви би як його оцінили? Як воно все пішло? Ну, а як ви би оцінили етап, в якому успішність складала 70%? Ну, в принципі, з одного боку, добре. А з другого боку, 30% отримувачів субсидій не заплатили. Власне, по різних регіонах по-різному, десь більше, десь менше. От у Києві 25% неплатників, в середньому по Україні є 30%. Будемо відверті, що, напевно, певною причиною неплатежів було і вади в організації першого етапу монетизації. Так, а що було не так? Ну, по-перше, була достатньо погана інформаційна політика. Люди одночасно отримували осучаснення пенсій, одночасно отримували спецдоплати і монетизацію. І не завжди людина могла виокремити саме монетизацію, що їй прийшло на, скажімо, на її рахунок або на її картку. Не могла зрозуміти, що це за гроші. Не могла зрозуміти, такі, звідки надійшли гроші і що треба з ними робити. Угу. Другий момент – були відкриті рахунки в Ощадбанку, люди не завжди могли дійти нормально, вчасно. Були проблеми, пов'язані із, скажімо, особливо людьми, які знаходяться в сільській місцевості, щоб вони приїхали в районний центр, в відділення Ощадбанку отримали. Ну, до речі, листоночі... перепрошую, дивіться, якраз так. Інформаційна підтримка всього цього процесу, вона відбувалася так в основному в інтернеті, да? Люди в сільських місцевостях так, і пенсіонери, це власне, ну, дещо інша люди, категорія. Так, власне, люди старшого віку, які на сьогоднішній момент не мають тих гаджетів, не мають продвинутого розуміння інтернету, вони не отримали необхідної кількості інформування. Практично дуже скупо про це говорилося, скажімо, на телебаченні. І тому, як наслідок, ми маємо сьогодні неплатежі десь на рівні 30%. Ну, але ж закладали певно якийсь відсоток, що так буде, так? Ну, не розраховував вже ви знаєте, ніхто, я вам хочу сказати, що величезним плюсом є наступне. Спочатку, коли цей процес починався, уряд брав на себе відповідальність і казав, що ті, хто сформують заборгованість більше, ніж один місяць і сума там 380 гривень, вони взагалі будуть позбавлені субсидій. Але потім, після того, коли побачили, що, ну, напевно, якась категорія людей і хоче заплатити, не розуміє, як і що, вони поміняли трошечки концепцію, прийняли відповідну постанову, і сьогодні ті люди, які формували заборгованість, отримавши фізичні гроші на руки, їм просто на наступний місяць нараховувати субсидія буде, але вона буде знову переведена в безготівкову форму. Угу. Тобто в даній ситуації, принаймні тим пенсіонерам, які не мали можливості, там, скажімо, там вийти і вирішити ті питання, вони, безперечно, скажімо, таким чином будуть убезпечені для того, щоб, ну, от ми побачили, так, людина фізично, скажімо, при 4000 пенсії 2000 без субсидій сплатити не може. Ну, а ось дивіться, у Кабміні кажуть дещо про інше. Зокрема, прем'єр-міністр Володимир Гройсман не бачить поганої статистики неплатежів через монетизацію субсидій. Про це він сказав в інтерв'ю агентства «Інтерфакс». За його словами, серед громадян України, які отримали субсидію у грошовій формі, частка неплатежів за комунальні послуги становить 15-25%, залежно від регіону. Тому підстав для панічних настроїв немає. Почуємо. Торік ми зробили реєстр субсидіантів. Друге, що ми реалізували, з 1 січня почали монетизувати субсидію усім, хто отримував уперше. Це не можна завершувати. Далі у нас на черзі монетизувати всі пільги. Ну, і ось, власне, про заяви пана Гройсмана, зокрема, він ось цей досвід хоче поширити і на інші галузі. Чи доцільно це, як ви вважаєте? Ну, давайте ми спочатку поговоримо з вами з приводу кількості пільговиків в Україні і суми, за які йдеться мова. У нас по різних розрахунках від 13 до 15 мільйонів людей, що мають право на пільги. Ну, от для прикладу, просто ради для порівняння,
Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній момент 2 мільйони пільговиків. Європейських в європейських, ну там там трошки більше населення живе, ніж в Україні. На секундочку. Єдина кількість пільговиків більша в Росії. Там 35 мільйонів пільговиків, але там. Але й теж населення. Але теж населення трошки більше. Угу. Якщо повністю профінансувати всі пільги, які приймалися в різні часи на законодавчому рівні, на сьогоднішній момент в Україні потрібно в бюджеті передбачити суму від 150 до 500 мільйонів, до 500 мільярдів гривень. Так. 500 мільярдів гривень – це десь приблизно половина державного бюджету. Ну, це утопія. Це повна утопія. Тому ми з вами на сьогоднішній момент бачимо, що кожен рік при прийнятті закону про державний бюджет фінансуються ті пільги, які, ну, скажімо, є абсолютно необхідними, тобто без яких людина фізично вижити не може. А деякі групи пільг, які, з моєї точки зору, були би абсолютно справедливими, зокрема, пільги для чорнобильців, так, по цілому ряду питань, вони не фінансуються в зв'язку просто із тим, що немає грошей. Тому, власне, коли ми з вами говоримо про монетизацію пільг, ми маємо розуміти, що це буде монетизовано не для всіх. По-друге, ну, в принципі, як ідея монетизації, ідея добра. На сьогоднішній момент така форма безготівкових розрахунків по пільгах і субсидіях, яка є в Україні, немає ніде. Взагалі субсидій ніде в світі немає, будемо відверті. Та, є там разова допомога на якісь речі, є виділення коштів там, по безробіттю, є допомога на оренду квартир, є таке в усьому світі, але для того, щоб оцінити цю різницю, я вже сказав, кількість пільговиків є значно менша фізично. Так, пане Олеже, ось дивіться, от пан Гройсман, він не бачить проблем з заборгованістю, а от що робити вже з тими боргами, які вже накопичилися, які вже є? Ви знаєте, по-перше, їх дуже багато. Їх фантастично багато, на сьогоднішній момент їх зараз більше 70 мільярдів гривень. Так, їх більше 70 мільярдів гривень. І з моєї точки зору шансу ті борги швидко погасити немає. Ну і давайте озвучимо ці цифри ще раз. Згідно з останніми даними Державної служби статистики, наприкінці лютого 2019 року заборгованість населення зі сплати за житлово-комунальні послуги становить майже 70 мільярдів гривень, що на 6,8 мільярдів гривень більше, ніж було у січні. Для порівняння, за 2018 рік заборгованість зросла на 23,3 мільярда гривень, тобто лише за лютий 2019-го борг українців зріс на третину від суми за весь минулий рік. Такі дані. Які взагалі ризики від того, від цих боргів, як їх гасити, що, ну, з цим взагалі робити? Перша думка. Не можна ті борги списувати. Так. Їх не можна списувати тому, що тоді втрачається соціальна справедливість в державі. Ну так, одні люди платили. Так. Ну, ми, на жаль, маємо вже приклади порушення елементів соціальної справедливості в зв'язку із розмитненням автомобілів на євро-номерах. До речі, ви, напевно, чули, що... Чи ще укнеться воно. Та, не просто укнеться, зараз вже підходять до ідеї встановлення нового пільгового періоду для розмитнення. Ну, тобто, з моєї точки зору, це пряме порушення принципу рівності всіх перед законом. Тобто, ну, не може бути ситуація, при якій хтось сплатив, а хтось не сплатив, і йому потім це простили. Можливо, мають бути різні механізми. Можливо, механізми реструктуризації боргу. Можливо, механізми якихось домовленостей і якихось, скажімо, погашень. Але пряме прощення боргу веде до того, що в країні перестають платити всі. І ті, хто може сплатити, і ті, хто не платили. По одній простій причині. Нема сенсу платити, коли все рівно простять. Тому 70 мільярдів – це сума дуже велика. Це є величезна проблема, напевно, вже для наступного уряду, який буде після виборів.
І, напевно, це буде питання, пов'язане із якимось реструктуризацією боргу, якимось поетапним його погашенням через якісь інші механізми. Єдине, що тільки, от, напевно, не списання. Пане Олеже, чи можемо ми говорити про те, що борги ростимуть і далі, враховуючи те, що люди ось не за призначенням можуть використовувати оці фізичні кошти, так? Тому що ми в сюжеті бачили, що люди вже там стараються економити там на воді, так? Тому що, по суті, люди економлять ці кошти для того, аби, можливо, на стіл щось купити. Ви знаєте, навіть коли не була субсидія монетизована, навіть коли все це проходило через безготівкові рахунки в повному обсязі, все рівно заборгованість росла. Вона росла, може, трошки меншими темпами, але тим не менше вона росла. І коли ми з вами подивимося, то вона якраз стосувалася, цей ріст заборгованості, тої частини, яка не покривається субсидією. Або це стосувалося тих людей, які не мають права на субсидію, але вони просто не платили в певному обсязі оті, власне, платежі. Тому, відверто кажучи, я би напряму не пов'язував монетизацію з нарощенням боргу. Так, зв'язок є, безперечно, якраз ми вже говорили про тих 30%. Так. Але це не є головна причина. Головна причина – це бідність. Ну, давайте будемо відверті. Чому на сьогоднішній момент ніде в світі цього немає, у нас є? Тому що ми... ніде в світі, так, певно, що теж дуже голослівно, правда? Ну, не всі країни заможні. Скажімо так, дуже бідні, скажімо так, субсидії немає в жодній країні. Угу. В тому вигляді, в якому є. Є інші форми соціальної допомоги. Але як такої субсидії немає. В кінці кінців ми з вами орієнтуємося на багаті країни, ми йдемо в Європу. Хотілося б, так. Тому головне питання – це підвищити доходи населення, це збільшувати пенсії для людей, а не шукати способи для того, щоб, скажімо, в черговий раз передбачити в бюджеті гроші на субсидії. Ну, трохи до тої інформації, про яку ви вже теж згадували трохи вище, у Міністерстві соціальної політики вважають початок монетизації субсидій вдалим. Попередня оплата комуналки субсидіантами становить 75%. Водночас ті, хто не розрахувався за послуги, ризикують взагалі втратити субсидії. Якщо ж боржники встигнуть сплатити комуналку до початку перепризначення субсидій на новий опалювальний сезон, то держава і далі їм допомагатиме. Однак замість живих грошей субсидії призначають у безготівковій формі. Між тим, ця так звана псевдомонетизація має і низку ризиків. По-перше, громадянин буде позбавлений можливості розпоряджатися грошима на рахункові Мінсоцполітики в Ощадбанку. Їх автоматично списуватимуть з цього рахунку за заявками підприємств-монополістів. За такої моделі у несовісних виконавців послуг з'являється спокуса штучно створювати заборгованість споживачам і без контролю споживача отримувати гроші від держави. Що скажете про таку спокусу? Вона справді є? І чи ми почуємо колись про такі факти? Ну, спокуса є ж не тільки ця, спокуса є ще і пеню людям нарахувати. Ми про пеню ще теж будемо з вами говорити. Так, хочу, власне, нагадати, що з 1 травня вступив в дію закон про житлово-комунальні послуги в частині нарахування пені за просрочені, несплачені платежі по житлово-комунальних послугах. Тільки тут абсолютно треба чітко розуміти, що в кожного споживача є договір, який він підписував із постачальником послуг. Якщо в цьому договорі немає пункту про пеню, а в багатьох договорів цього немає, щоб кожен споживач взяв і подивився цей листочок. Пане Олеже, дуже вибачайте, вимушена вас перервати, тому що маємо телефонну включку. З нами на зв'язку директор департаменту соціальної політики Інституту місцевого розвитку Антон Левицький. Пане Антоне, добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Пане Антоне, чуєте нас, так? Маємо зв'язок? Так, чую. Ми говоримо тут про те, що вже закінчився перший етап монетизації, так, і вже фактично розпочався і другий, але ваша оцінка, які ризики цієї реформи монетизації субсидій загалом ви можете виокреслити? Ну, по-перше, ризики вже себе проявили на перших етапах. Ну, насправді вони в основному технічні. Тобто те, що механізми революційні, перше, друге, вони досить складні.
От. І тому є чимало людей, які там не встигли отримати вчасно кошти. Тому, наприклад, те, що кажуть зараз, що знизився рівень оплати, це ніяк не стосується дисципліни споживачів. Це, скоріше, стосується того, що механізм ще не достатньо відпрацьований і не всі змогли отримати гроші. От. І друге, насправді процедура дещо забюрократизована, тому що виплата здійснюється тільки через Мінсоцполітики, і міністерство все контролює з одної сторони, а з іншої сторони місцеві органи соціального захисту не мають можливості відслідковувати, виплачено, не виплачено, чи здійснювати якісь оперативні кроки для того, щоб виправити там ті технічні моменти, які виникають. Але я думаю, що система буде відпрацьована, от тим більше, що з 1 травня фактично зводиться до мінімуму ця така умовно грошова форма, переходить на реальну грошову форму. Тобто більшість, якщо більшість фактично одержує субсидії, отримають живі гроші. Живі гроші. От. А скажіть, будь ласка, які наскільки високі сьогодні ризики того, що Україна очікує знову криза неплатежів і ті борги будуть рости? Так, ну насправді я вважаю, що тут основний момент це більше такі спекуляції, ніж реальна картина. Тому що навіть коли заявляють про те, що там знову ж таки, що хтось платить, не платить, називають абсолютні суми заборгованості. Ніхто не говорить про динаміку заборгованості, наприклад, порівняно з попереднім роком, чи порівняно в тому ж місяці, цьому році, як попередньому. Тобто реальна картина як змінюється, а не те, який накопичений сумарний борг. От. А проблема заборгованості справді полягає в тому, що немає жодних санкцій до боржників. Якраз тут одержувачі субсидії набагато кращому стані, тому що, перше, сам механізм спонукає платити, а по-друге, одержувачі субсидії, там 60-70% це пенсіонери, які звикли дисципліновано оплачувати послуги. Так, пане Антоне, ну і в цьому контексті, як каратимуть тих субсидіантів, хто не розрахувався за послуги вчасно? Ну, перше, це їм припинять субсидію до моменту повернення боргу або до укладання до реструктуризації, от, а після того субсидію призначать знову, але вже на дещо обмежених умовах, тобто гроші не будуть давати, а будуть за них розраховуватися з підприємствами. Почули вас, дуже дякую. З нами на зв'язку був директор департаменту соціальної політики Інституту місцевого розвитку Антон Левицький. Ми продовжуємо розмову. Пане Олеже, ну і справді, якщо ми говоримо про санкції, таке зараз так, сучасне слово, чи будуть їх застосовувати до субсидіантів і як, наскільки це буде так серйозно, да, для гаманця людей сьогодні? Ваш дзвонювач тільки щойно першу частину сказав з приводу особливості нарахування подальшої субсидії, переведення її в безготівкову форму. Ну і, власне, я почав перед цим дзвінком говорити про пеню. Так. Пеня є невелика, це 0,01%. Це приблизно, якщо у вас заборгованість 1000 гривень, то в місяць ви будете мати пеню 1 гривню. Давайте роз'яснимо глядачам це і продовжимо розмову. В Україні з 1 травня набрали чинності основні пункти ухваленого ще в кінці 2017 року закону про житлово-комунальне господарство. Нововведенням для українців-боржників стала пеня. Стаття 26 «Відповідальність за незалежне виконання договору» встановлює, що у разі несвоєчасного здійснення платежів за житлово-комунальні послуги споживач зобов'язаний сплатити пеню у розмірі, встановленому в договорі, але не більше, ніж 0,01% від суми боргу за кожен день протермінування. Загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати 100% від загальної суми боргу. Тобто, якщо у платіжці за комірне у вас 1000 гривень, то за місяць протермінування ви отримаєте пеню 3 гривні. Ну, ось так. 3 гривні за 1000 гривень. Та? Це сума є невелика. Сума є невелика, але, по-перше, ще раз повторюю, вам буде нараховуватись пеня тільки, якщо ця норма є у вашій угоді. Надавачі послуг, монополісти зараз будуть активно переукладати угоди. Тому що, якщо в угоді, яка є у вас, немає цієї норми, а вона появилася з 1 травня. А вони зацікавлені, то готуйтеся, що до вас в поштовій скриньці, по дзвіночках появляться люди, які будуть приносити вам оті нові роздруковані типові угоди. А чи можуть люди не погоджуватись переукладати договори? Ну, в дійсності людина має право, скажімо, обговорювати ті пункти, які є в угоді. Так як норма закону існує, то
по цій нормі навряд чи можна буде проводити якусь серйозну дискусію. Є норма закону. Але є інша сторона. Треба говорити про інше. Треба говорити про те, яку якість послуг має надавати надавач послуг. Тобто, бачите, ми весь час чомусь говоримо про ту частину, за яку відповідає люди, та, яку відповідає отримувач. А жодним чином ми з вами не говоримо про те, що має надавати, вибачте, будь ласка, надавач послуг. Ну, а які тенденції в цьому контексті? Ну, дивіться, навіть такий маленький момент, є ж відповідні нормативи, і коли у вас, наприклад, гаряча вода менше 40 градусів, то ви маєте право сплачувати за неї як за холодну. Ну, тобто, ну, але ж люди не міряють її на температуру. Тому, бачите, тут є дуже суттєвий момент. Коли ми з вами говоримо про одну конкретно взяту людину, боротися проти оцього монстра, системи, дуже важко. Люди, об'єднуйтеся, будь ласка, в об'єднання власників багатоквартирних будинків, ОСББ. ОСББ – це є прекрасний спосіб, по-перше, позбутися абонплати за надання послуг. ОСББ – це є прекрасний спосіб відстоювати свої інтереси суспільно. Легше буде це найняти юриста. Це в теорії чи на практиці це прекрасний інструмент сьогодні? Ну, безперечно. В Києві, наприклад, є достатньо багато вже, ну, як правило, на жаль, це відбувається в новобудовах, там, де людям легше об'єднатися, вони приїжджають, скажімо, в старих будинках це зробити важко, але ми маємо розуміти, що це на сьогоднішній момент єдиний шлях боротьби з тими, от, скажімо, монстрами. І ще одне – коли ви створюєте, скажімо, лічильники будинкові, коли у вас є механізми контролю за обсягом тих послуг, що отримує будинок, бо зараз є ситуація, коли, особливо в старих будинках, проконтролювати, скажімо, коли у вас, скажімо, опалення централізоване, і є стояк, який, по суті справи, не дає вам можливості, скажімо, контролювати, скільки конкретно заходить тепло у вашу взяту окрему квартиру, без ОСББ ви там просто не проживете. Вам треба обов'язково контролювати всі ці питання, і в даній ситуації це об'єднання – це єдиний шлях вийти з цього положення. Так що, люди, не бійтеся, об'єднуйтеся. Колективом легше монополіста бити. Гуртом кажуть, так, і батька Олексій. Легше монополіста бити, так. Ну і до ще одного такого нюансу, одної проблематики. Чи обґрунтовані комунальні платіжки, які отримують українці? 14 облгазів перевірять ще раз. Відповідне рішення ухвалила Нацкомісія з регулювання у галузі енергетики та комунальних послуг 14 травня. Усі облгази, які інспектуватимуть повторно, належать до регіональної газової компанії Дмитра Фірташа. Попередня перевірка відбулася у березні-квітні цьогоріч. Її ініціювали через те, що восени 2018-го облгази надсилали споживачам платіжки зі збільшеними обсягами споживання. НКРЕ заборонила компаніям проводити такі донарахування. Утім, рішення регулятора проігнорували. Цьогорічні перевірники підтвердили порушення, як наслідок компанії Фірташа оштрафували. У свою чергу підприємства почали судову тяганину через штрафи. Перші слухання вони програли, однак дорахування споживачам так і не скасували. Замкнене коло якесь виходить, да? Ну, тобто субсидії, аби, щоб платити за якісь необ'єктивні нарахування. Так? Ну, ми нараховуємо субсидії, ну, а тут... Не все так просто. Так. Проблема полягає в тому, що є певні нормативи, по яких існують газопостачальні компанії. І коли, газ подається, виходячи із так званих нормативних умов, які передбачає, скажімо, одну атмосферу і температуру плюс 20 тепла. Якщо лічильник знаходиться на вулиці, а на вулиці, припустимо, там мінус 10, то є у відповідності до певних нормативів до нарахування так званого зимового коефіцієнту. І, власне, за що оця мова і от чому вони йдуть до нарахування оті? Тому що лічильник, ну, газ при, скажімо, зменшенні температури, він зріджується. І, як наслідок, ми з вами маємо, що лічильник не враховує ті додаткові обсяги газу, які фактично газопостачальна організація отримує від НАК «Нафтогазу». І все це, власне, чому, власне, ця судова тяганина? Вони мають
мають за що вчепитися для того, щоб відстоювати свою позицію в судах. І так. Я думаю, що це достатньо довге буде питання. Так, а як людині розібратись? Вона отримує платіжку, дивиться там, ага, як правило, там, да, ну, люди середнього класу просто там заповняють і йдуть платити, ніхто нічого не вираховує. Переплатили, не переплатили, бо там нема коли. Ну, бувають такі випадки, так? Як розібратись, що тобі донарахували? Ось ти сідаєш, що... Є дуже проста річ. Коли ми з вами говоримо про людину, що отримає газ для своїх потреб, в неї є лічильник, в неї є угода, де написано, що людина платить виключно по лічильнику. Так. Все, що там собі хоче донараховувати під якихось коефіцієнти, газорозподільча компанія, хай вона спочатку ці норми внесе в угоду. Ви маєте по лічильнику, ви порахували, скільки у вас по лічильнику є, платіть по лічильнику. Все. Все остання, власне, це, про що говорить на сьогоднішній момент уряд і НКРЕ. Все, що є по лічильнику, сплачуйте. Все, що донараховане з точки зору уряду, з точки зору НКРЕ, це є питання угоди між газопостачальною організацією і споживачем. Якщо споживач в угоді немає, що зимою йдуть якісь зимові коефіцієнти, ще щось, він не зобов'язаний сплачувати то, що донараховує компанія. Тому, людоньки, якщо у вас є лічильник, сплачуйте по лічильнику. Все, жодної копійки вище. Так, а враховуючи те, що ціна на газ знизилась там, так, на відсотки, це якось має якийсь? Ну, дивіться, ціна на газ знизилася на 300 гривень, а очікується, що з наступного місяця вона збільшиться на 380 гривень. І фактична ціна буде трошки більше. Вона знизилася, тому що була дуже низька кон'юнктура на європейському ринку. Ціна на газ на промисловість, яка йде, різко впала вниз. Ну, завжди ціна на газ має сезонні коливання. Вони пов'язані із загальним обсягом споживання цього газу споживачами. Як тільки закінчується опалювальний сезон в Європі, миттєво падає ціна на газ. Це абсолютно нормальний процес. Просто ми ніколи в житті не були так сильно прив'язані до європейської ціни. Зараз ми нарешті прив'язалися потужно через імпортні коефіцієнти. Так, але ж вже не опалювальний сезон. Чому, ви кажете, зросте ціна? Дивіться, на сьогоднішній момент ціна трошечки зросте. Ну, змінилася кон'юнктура ринку європейського, чуть-чуть. Але найгірша проблема буде в іншому. Я хочу нагадати, що в опалювальний сезон ціна газу для промисловості була 11 тисяч гривень за 1000 метрів кубічних. Для населення – 8,5. Після того, як опалювальний сезон скінчився, з 11 тисяч вона впала у промисловості до 8200. Чому, власне, на 300 гривень опустили. Але ми в листопаді місяці обов'язково, в жовтні, вернемося до цієї ситуації. Вернемося до наших зобов'язань перед МВФ про підвищення ціни на газ. Вернемося до проблеми, пов'язаної із зростанням ціни по імпортному паритету. Це вже, певно, після парламентських виборів ми будемо вертатися жовтень до місяць. Цих питань. Не знаю, чи буде дострокові вибори, чи не будуть, але жовтень місяць – це, напевно, буде той час, коли всі ті проблеми знову вийдуть на загал, і ми з вами знову будемо обговорювати, напевно, їх в цій студії. Ну, ось до нас зараз знову, якщо вже заговорили про МВФ, знову має намір приїхати місія Міжнародного валютного фонду, чи будуть знову питання підвищення тарифів обговорюватись, тому що нас вже очікує ще один транш? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент є два наріжних камені, які, напевно, буде обговорюватися місією МВФ, яка приїде знайомитися з новообраним президентом. Перший наріжний камінь – це корупція. Це корупція. І ми знаємо про те, що сьогодні декриміналізована стаття про незаконне збагачення, їх це хвилює, і вони будуть мати бажання отримати підтвердження від новообраного президента, що він буде боротися з корупцією далі. І друге питання – це ціна на газ для населення. Вона дійсно відкладається на жовтень місяць, але вони також будуть мати бажання отримати підтвердження, що взяті зобов'язання Україна буде виконувати. Так. І, власне, це є основні питання, які будуть обговорюватися на тій ознайомлюючій місії, що приїде знайомитися з новообраним. Пане Олеже, дуже вам дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії. Нагадаю, гостем у нашій студії був Олег Пензен, виконавчий директор економічно-дискусійного клубу. Наша етерна година добігла кінця, час новин на четвертому, не перемикайтесь.